23 квітня у залі засідань виконавчого комітету Славутицької міської ради відбулась 8-ма науково-практична конференція учнів 8-11 класів «Славутич. Погляд у майбутнє», присвячена Року дитини. У заході взяли участь 45 осіб. Науково-практична конференція «Славутич. Погляд у майбутнє» стала доброю традицією у системі освіти міста і є щорічним підсумком наукової роботи учнів та їх керівників, досвідчених педагогів. Приємно, що за період з 2012 по 2019 рік 139 учнів стали учасниками, 120 – призерами та переможцями міського етапу конкурсу захисту, 57 учнів – переможцями обласного етапу і один учень – переможцем республіканського етапу. Славутич приймає виклик перезавантаження. Ми повинні перенародитись як місто, місто посткатастрофи, місто енергетиків. Повинно рухатись далі. Екологічна тематика, в тому числі, одна з пріоритетних для нас. Тому бажаю всім плідної роботи, бажаю всім досягнути успіхів і переконаний, що попереду у вас велике майбутнє. Велике майбутнє, тому що ви представляєте ту категорію молодих людей, які не байдужі не до себе, не до довкілля, не до суспільства взагалі. Вам творити це майбутнє. Від вас залежить, яким буде наступний світ. А він змінюється щодня. Інколи ми за ним просто не встигаємо. Майбутнє дуже швидко наступить. Воно вже завтра, і ви будете впливати на політику держави, міста і світу. Я вам бажаю досягти в цьому успіху, а все починається з таких конференцій. Все починається з досліджень, які ми проводимо в юному віці. Коли ми приділяємо увагу самовдосконаленню, самовихованню, самоосвіті. Сьогодні це сучасний тренд. Сьогодні отримати освіту, просто відвідуючи навчальний заклад, чи то середньої освіти, чи навіть вищої освіти, це півсправи. Дуже велика роль відводиться для самоосвіти. І ви є ті, хто це розуміє. Цьогоріч одночасно працювали 3 секції, у яких доповідачами стали 7 учнів закладів загальної середньої освіти міста. Доповідачі у секції «Екологія душі, екологія довкілля, проблеми та перспективи співіснування» у своїх виступах дали оцінку якості середовища міста Славутич за допомогою інструментальних та біоіндукційних методів автор Вікторія Лученко. Інформували про власні дослідження щодо застосування рослин з високою фітоцидною активністю для боротьби із забрудненням повітря в приміщеннях та в місті, для профілактики та лікування різноманітних захворювань, підвищення імунітету людини, збереження продуктів харчування. Автор Поліна Делікатна. Доповідачі у секції «Людина і суспільство. Історичні аспекти та виклики сучасності» презентували роботи, присвячені різним аспектам історичного краєзнавства, національно-визвольній боротьбі у 1941-1943 роках, яку вела організація «Чернігівська Січ», автор Катерина Федченко. Особливостям повсякденного життя вчителя радянської школи 80-х років 20-го століття, автор Євгенія Судоргіна. Доповідачі у секції «Славутич. Місто дружні до дитини» презентували роботи, у яких досліджуються проблема профілактики селенодефіциту з метою попередження, виникнення та розвитку серцево-судинних та онкологічних захворювань, автор Катерина Карячка. Проблема зовнішнього озеленення закладів освіти для покращення санітарно-гігієнічних умов шкільного подвір'я, перетворення його на місце відпочинку, створення бази для гурткової роботи з біології та екології. Автор Вікторія Нелюбіна. Психологія поетичної творчості, коли сама дослідниця шляхом самопізнання споглядає за процесом власного натхнення, автор Ірина Сіраш. Оргкомітетом конференції підготовлено збірник тез 8-ї науково-практичної конференції учнів 8-11 класів «Славутич. Погляд у майбутнє», у якому програма роботи, умови участі, тези 10 досліджень, кожне з яких актуальне як для місцевої громади, так і для регіону в цілому. На цьому заході традиційно відзначаються переможці та призери міського етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Славутицький міський голова Юрій Фомічев та начальник управління освіти і науки Наталія Швець нагородили учнів
переможців міського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук у 2018-2019 навчальному році та їх наукових керівників. Доповідачі отримали сертифікати учасників конференції та подарунки на згадку про подію.